74% полів на Вінниччині вже засіяно. Про це сьогодні говорив губернатор Микола Джига під час свого звіту за перший квартал. Темі агропромислового комплексу очільник приділив особливу увагу. Посівна площа усіх категорій господарств під урожай поточного року становитиме 1 мільйон 619 тисяч гектарів. Або збільшиться в порівнянні з 2011 роком на 23,4 тисячі гектарів. Дай Бог, щоб ми отримали такий урожай в минулому році, да, на по плюс 10 центнерів на 1 гектар. Но не можемо. Хоча по висновкам фахівців, озимі дуже хороші. Озимі дуже хороші. Ми чекали, надзвичайно цю зиму пережили, чекали, що будуть гірші. Нам довелося пересівати всього 3%, які, значить, не вижили за зиму. Говорив Микола Джига про медичну реформу. На її проведення Вінниччина отримала 118 мільйонів гривень державних грошей. На сьогодні в області завершили поділ на первинну та вторинну медицину. Створено Вінницький обласний центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф. На першому півріччі 2012 року планують закупити 40 машин швидкої допомоги. Я погоджуюсь з тим, що є багато проблем і є багато непорозумінь. Але курс вибраний, правильний, і ми по цьому будемо йти. І ми зробимо медицину кращу в Україні, і ми проголосили, що медицина – це обличчя нашої влади, і ми її зробимо. Альтернативи сьогодні немає, і ніхто не буде змінювати курс, тому що це світова практика. Програма сімейного лікаря, програма медико-санітарних центрів первинної медицини – немає аналогів, і її треба проводити.